Оновлена Центральна виборча комісія зібралася на друге засідання. Відкрите. Перше відбувалося за зачиненими дверима. На ньому обрали голову ЦВК, її заступників та секретаря. Ми в процесі, ніяких перешкод з боку жодного члена комісії, співробітників секретаріату не маємо. Всі намагаються дуже оперативно працювати. Третє питання порядку. 17 замість 15. Раніше Верховна Рада збільшила кількість членів Центральної виборчої комісії. Тепер ЦВК працює ще у неповному складі. Не вистачає ще одного представника від опозиційного блоку. Ми чекаємо на ще одного члена і розуміємо, що робота для нього є. Так що будемо тільки раді, якщо вона вирішиться найскоріше. Посвідчення членам Центрвиборчкому вручив президент. Петро Порошенко заявив, Кремль намагатиметься зірвати вибори. Росія збирається активно втручатися в виборчу кампанію. І через системи дезінформації, і через системи фальсифікації виборчого процесу, і через системи кібератак хакерських для того, щоб зірвати вибори. Центральна виборча комісія має оптимізувати виборчий процес, переконані в Комітеті виборців України. Перше – це призначити вибори в об'єднаних територіальних громадах. Тому що попередній склад ЦВК фактично заблокував вибори, цим самим грубо порушивши чинне законодавство. Друге – новий склад ЦВК має зараз відреагувати на ті загрози, які стоять перед виборами. Одна із загроз – це загроза кібервтручання в Державний реєстр виборців. У Комітеті виборці відзначають, президентську виборчу кампанію 2019 відрізнятиме аномальна кількість кандидатів на головне крісло країни.